Слава Ісусу Христу! Хай буде прославлене Його ім'я, Він достоїн слави, Господь наш. Дивіться, який урожай Він нам дав сьогодні. Ми маємо і хліб, і до хліба. А саме головне є, що святе Євангеліє, яке Бог нас уче і веде. Во славу ми будемо співати пісню. Хай буде прославлене Його ім'я і возвеличене. Амінь. Пролетів і день-день настав. Перед Богом Отцем ти знову повстав. Що ти скажеш йому, як хвалу піднесеш? І які ти слова у цей день віднайдеш? І свято женив ти, славу Богу віддай, хай вдячність лине, нею душу сповиняй. І свято женив ти, поглянь на свої шляхи, Господь помилуй нас грішних прости. Милості, що Бог давав, пригадати. Всі молитви Він чув, цього не забувай. Кожну мить на дорогах тебе зберігав. Не один раз тебе Він від зла захищав. І свято женив ти, славу Богу віддай, хай вдячність лине, нею душу сповиняй. І свято женив ти, поглянь на свої шляхи, Господь помилуй нас грішних прости. Більш, ніж у Бога благав. Коли ворог тебе стороною минав, це за тебе сам Бог говорили навкруг. І за нас, а тому, що Він кращий друг. І свято жнив ти, славу Богу віддай, хай вдячність лине, нею душу сповняй. І свято женив ти, славу Богу віддай, Господь помилуй нас грішних і прости. Женив ти, славу Богу віддай, хай вдячність лине, нею душу сповняй. І свято женив ти, поглянь на свої шляхи, Господь помилуй нас грішних прости. Слава Ісусу Христу! Маючи чудову нагоду сьогодні бути разом з вами, брати і сестри, всі друзі, присутні, хотілося б
від імені нашої церкви, села Ласків, щиро привітати вас сьогоднішнім таким радісним, особливим благословенним днем жнив, як ми називаємо, або свято подяки нашому Господу, і разом з вами сказати «Слава Богу!». Знаєте, ми вдячні Господу, що Господь посетив нашу землю і дав нам хліб. Правда, брати і сестри? Господь посетив нашу землю і дав нам хліб. І ми сьогодні вдячні Господеві за те, що маємо цей хліб. Досить багато, досталь його маємо. Знаєте, ті люди, які пережили і знають дійсно справжню ціну хліба, вони можуть це оцінити по-справжньому. Тому що люди, які пережили навіть війну, вони кажуть, що голод – це набагато страшніше, навіть ніж війна. І я дивлюся на цю вітрину, яка тут перед нами, тут в нас набагато більше, відповідно, те, що ми, правда, зібрали. Але я думаю, коли б у нас сьогодні був голод, я думаю, ця вітрина була б порожня. А дивлюся, спокійно сидять люди, дітки сидять, ніхто не двігається, всі просто наблюдають і дивляться. І це свідчить про те, що в нас є всього досталь, правда, брати і сестри? Що наш Господь благословив, і ми маємо хліб, і маємо до хліба. Слава Богу! Це велика Божа милість до кожного з нас. І тому сьогодні хотілося б подякувати Богу за те, що дійсно Він благословляє нашу землю, благословляє всіх нас. Правда, брати і сестри, оця праця рук, яку ми бачимо, вона досить нелегка і непроста, праця землероба. І коли б я сьогодні от запитав молодих людей, особливо які там сидять зверху, молодь, діти, от, тому що їм прийдеться вибирати якусь професію в своєму житті, коли б я їх запитав, хто б з вас хотів би стати землеробом? Будь ласка, ну підніміть руку, є такі люди, які хотіли б стати землеробами? Бачите, щось на руки не піднімаються. Є, є. А, ну то такі піднімаються руки, які ще не знають, що це таке. Що це таке землероб? Знаєте, землеробство – це досить важка праця. Я б сказав, це і не просто важка, це досить виснажлива праця. Це досить грязна праця. Це досить, ви знаєте, така нервова праця. І це досить ризикована праця, тому що землероб, який працює на землі, він вкладає досить багато сили, енергії. Він, в його немає такого, можливо, графіку, як люди, які працюють десь на підприємстві. У їх з самого катранку і до самого смерканку от вони працюють на землі. І ця праця є досить важкою, досить важкою. Вони вкладають туди багато грошей, багато здоров'я, багато сили. І, на жаль, вони не знають, що буде далі. Ви знаєте, вони роблять все, що вони можуть, все, що вони можуть. А потім вони споглядають з надією на небо і чекають, можливо, того дощику чи того сонечка, що він пішов або, можливо, зупинився, брати і сестри. І вони розуміють, що ніякої гарантії в тому, що вони отримують урожай, немає. Представте собі, брати і сестри, коли ми прийшли на роботу і працювали, і нам сказали, ну, ніякої гарантії ми вам не даємо, що ви заробите якісь гроші. Працюйте, ну, але як там воно буде в кінці, ми вам не гарантуємо. Я не знаю, як ми би дивилися, правда, на таку роботу, на таку працю. А ось землероб так працює. Він працює і не знає, який буде фінал, який буде кінець, які будуть жнива. І тому з надією дивиться на небо, просить Божого благословіння. І коли приходять жнива, брати і сестри, я думаю, для землероба це особливе свято. Особливе свято. Тому що люди, які, знаєте, не є землеробами, ну вони цього не можуть до кінця зрозуміти. Тому що землероб – це людина, яка сіє, яка багато чого робить, потім вона пожинає. От. А є категорія людей, які називаються просто споживачі. Знаєте, споживачі, які просто споживають те, що землероб зробив досить, можливо, важкою працею. І я думаю, що серед нас присутніх є не просто землероби, і, мабуть, є і споживачі, правда, які, може, і не працювали на землі, але тим не менше ми маємо на своїх столах. Слава Богу, брати і сестри! І ми повинні розуміти, що ця праця землероба, вона досить є важкою, але разом з тим благословенною. І ми повинні дякувати не тільки Господу, а й тим людям, які працюють важко на тій землі. Тому коли поруч з вами, можливо, є така людина, яка працює на землі, і ви знаєте неї, просто пожміть їй руку, подякуйте, скажіть, хай Господь благословить тебе і твою працю. І це буде досить приємно для них.
Тому, брати і сестри, хоча дійсно, як я казав, можливо, ця праця не є такою вигідною. От як казала колись моя тітка, коли приїхала з города в село і попрацювала досить важко, то сказала, краще буду пити чай з водою, але не хочу ні вашого масла, не хочу ні вашого сала, нічого не хочу. Знаєте, коли вона побачила, наскільки це важко. І тому, брати і сестри, любий фермер або землероб, він живе вірою в те, що Господь дасть ріст для його, того, що він сіє, для того, щоб дійсно воно потім зійшло і потім воно принесло якийсь плід. Жнива – це завжди радість і задоволення для землероба, брати і сестри. І я хотів би трошки перевести це в нашу духовну площину, тому що Слово Господнє каже, що ми з вами теж є, оказується, співпрацівники на ниві Господньої. Ми є теж з вами землероби, брати і сестри, в духовній праці. І як написано, апостол Павло до Тимофія сказав, що працюючому землеробу належить першому вкусити від плода. Правда, знаєте, інколи для того, щоб вкусити, приходиться досить довго чекати. Досить довго чекати. І апостол Яков каже, землероб чекає дорогоцінного плоду землі, будучи довготерпеливим, при цьому поки не одержить ранній та пізній дощ. Землероб чекає дорогоцінного плоду. І чекає інколи досить довго, брати і сестри. Він кидає це зернятко і чекає, коли ж дійсно появиться росточок, коли ж дійсно життя це підніметься із землі. І він чекає на цей момент. І він чекає з надією і з вірою в те, що це колись буде. Але ви знаєте, брати і сестри, отак як насіння, яке ми сіємо, воно має в собі життя, яке Бог вложив в нього. І насіння може лежати досить довго. Знаєте, я навіть чув таку інформацію, не пам'ятаю, в якому році, але така країна, здається, як Норвегія. От в Норвегії там зібрали з усіх країн насіння, яке тільки є на нашій земній кулі. Для того, щоб буде, можливо, якась катастрофа на землі, чи атомна війна, чи ще щось. Для того, щоб воно нічого не пропало, щоб потім це насіння взяти і далі продовжувало життя. І ви знаєте, це насіннячко лежить, воно довгі роки лежить, а потім, коли його посієш, воно має в собі силу прорости. Хоча лежить досить довго років, можливо, може сотні років. Знаєте, в пірамідах фараона знайшли насіння і попробували його зростити, і воно теж зросло. Воно дало плід, наскільки воно є плодовитим, брати і сестри. І от Екклезіаст в 11 розділі з першого вірша, він пише такі слова, я їх зачитаю. «Відпускай хліб твій по водах, бо після багатьох днів знову знайдеш його. Давай частку семи та навіть восьми, бо не знаєш, яке буде лихо на землі. Коли хмари наповняться, то вони прольють дощ на землю. А якщо дерево впаде на південь чи на північ, то воно там і залишиться, куди впаде. Хто спостерігає вітер, тому не сіяти. І хто споглядає на хмари, тому не жати. Як ти не відаєш путі вітру і того, як утворюються кістки в лоні вагітної, так не можеш знати діло Бога, який творить усе. Ранком сій насіння твоє, та ввечері хай не спочиває рука твоя, бо ти не знаєш, те чи інше буде вдатніше, або те чи інше однаково добре буде». Брати і сестри, досить важливі слова, які говорять нам про те, що ми з вами теж є сіячі. І сіячі не просто насіння, яке ми сіємо в землю, сіячі Божого Слова, брати і сестри, яке теж має досить величезну силу. Знаєте, от насіння, яке ми сіємо в землю, воно має різну якість. Є насіння, кажуть, наше вітчизняне, кажуть, воно трошки гірше, воно може не зійти, воно може дати недобрий плід. Ну, та є насіння, кажуть, з Голландії, воно набагато краще. І люди платять великі гроші за нього для того, щоб його купити і посіяти. Але Господь каже, що моє насіння, тобто його слово, воно, брати і сестри, з гарантованою якістю. Бог каже, що його слово завжди живе і діяльне. Воно спосібно проникати до духа людини, до тіла людини, до душі. Воно спосібно працювати в людині. І воно спосібно людини привести до спасіння. Бог дає свою гарантію. Але, брати і сестри, навіть Боже Слово, про яке Бог гарантує, що воно дійсно є благословенним, живим і діяльним, і то написано, воно не завжди приносить плід. Не завжди. Пам'ятаєте, там Господь казав про сіяча, який вийшов сіяти? Вийшов сіяти. Для того, щоб пожати, треба вийти, брати і сестри. Користі з того було б мало, коли б сіяк взяв насіння і десь там лежав чи сидів і думав, ну як би там далі, щоб хто посіяв. Знаєте, він вийшов сіяти, він став кидати це зерно. І чотири рода
почви, там написано, і тільки з чотирьох родів почви одна оказалася доброю. Якусь там пташки поклювали, терне заглушило, каміння і тому подібне. І тільки одна була доброю. Навіть коли це Боже Слово, брати і сестри, це не означає, що воно завжди принесе добрий плід. Не завжди, брати і сестри. Інколи приходиться досить довго ждати, чекати, щоб воно принесло плід. Але воно може принести, а може і не принести. Так Господь говорить, тому що наша справа тільки сіяти. А зріст, брати і сестри, дає тільки Господь. Це вже не в нашій владі. Зріст для насіння дає Господь. Але Він каже, що ми, як співпрацівники, повинні сіяти цим насінням. І відповідно, чим більше ми насіння сіємо, чим його більше, тим більше є можливість тому, що воно впаде на добру почву. Воно принесе якусь, брати і сестри, плід в житті. І Бог кожному насіннячку, Він дає свій час. Коли воно повинно зрости, і коли воно повинно, брати і сестри, принести плід. Знаєте, свій час для кожного. І ми повинні знати цей час, коли потрібно сіяти, правда, в землю насіння. Одне ми знаємо, коли раніше, друге пізніше. Я пам'ятаю, колись приїхала сусідка з Росії, яка не мала справи з землею до нас, і вже всі посадили картоплю абсолютно, вона нічого не садить. Вона прийшла до нас, от мама питає, а чому ти не садиш картоплю? Вже всі посадили. А й каже, Нина, не переживай, каже, яка різниця, коли там місяць раніше, місяць пізніше, все рівно будемо однаково жати, однаково будемо копати. Копати то однаково, але ви знаєте, що вона викопала? Там майже нічого не було, тому що вона втратила цей час, коли потрібно було це садити, коли потрібно сіяти, брати і сестри. І досить важливо розуміти і знати цей час. Бог колись дав час для нашої країни, брати і сестри. Я думаю, це був особливий час. І багато хто з вас пам'ятає цей час. Це були 90-ті роки, от, коли, мабуть, із присутніх на цьому місці... Із присутніх, я говорю, на цьому місці, мабуть, більше людей прийшло до Господа. От я хотів би запитати, чи є тут такі люди, які прийшли до Господа в 90-ті роки? Підніміть, будь ласка, руку. От бачите, скільки багато, брати і сестри. От. І навіть ті церкви, які кругом нас, в нас церква в селі, багато других церков, які навкруги нас, це плід тих часів, коли брати і сестри, ви знаєте, молодь, вони їхали, вони йшли, вони сіяли Господнє Слово. І не завжди, може, воно сходило. Не завжди хотілося б так, як би нам хотілося. Але Господь давав результат. Господь давав, ви знаєте, силу для цього семені. І ми бачимо сьогодні плід, коли образувалися церкви. І навіть, брати і сестри, от ті сіячі, які сіяли. Я згадую, як у нас там в селі сіяли. Сіяли з вашої церкви, з нашої церкви, з Новолинської, молодь. Сьогодні вже пройшло 30 років, вони вже не є молодь. А я згадую, колись вони не мали ніякого опиту, вони були такими молоденькими, багато чого не розуміли, не знали, але були дуже щирими, і їм хотілося від цього серця сіяти це Господнє Слово. І вони це робили. І сьогодні ми пожинаємо плід їхньої праці. Слава Богу, брати і сестри. Багато людей, на жаль, ви знаєте, упускають такий час. Як тут пише Еклесіаст, що каже, хто наблюдає вітер, тому не сіяти. Знаєте, є такі люди, які кажуть, ай, сьогодні такі умови, неблагоприємні, ніхто не хоче слухати, можливо, не той час, тому подібне. Да, ви знаєте, людина завжди, яка, ви знаєте, як то кажуть, має бажання, вона шукає якусь можливість, а яка не має бажання, то вона завжди шукає причину. От, і відповідно, причина не сіяти, брати і сестри, вона заключається в тому, що ми, як люди, як християни, які Господь спас, ми, може, інколи не маємо тої любові до людей, які сьогодні погибають в цьому світі. Знаєте, це дуже важливо. І як пише мудрий чоловік в 24-му розділі притч 11-м віршем, такі слова, каже, спасаю взятих на смерть, та невже покинеш тих, хто приречений на загибель? Спасай взятих на смерть, і невже покинеш тих, хто приречений на загибель? Брати і сестри, ви знаєте, жнива, вони мають досить коротенький час. Дуже короткий час, відведений для спасіння людини. Комусь Господь дає 20 років, комусь 30, комусь 60, 80, незалежно. Але вони є дуже коротенькі, це дуже короткий час, брати і сестри. І як колись сказали учні до Ісуса Христа, ось 4 місяці, і вже будуть жнива.
Господь сказав, неправда, неправильно ви розсуждаєте. Не 4 місяці, а вже є жнива, вже, ось сьогодні день благоприємний, день спасіння для людини. Поки людина ще живе, поки вона ще думає, для неї сьогодні день спасіння благоприємний. Тому сьогодні вже є жнива. Брати і сестри, це дуже важливо, правда? Як казав колись апостол Павло, каже, я ні на що не дивлюся і не дорожу своїм життям, тільки б з радістю звершити моє поприще і служіння, яке я одержав від Господа Ісуса, засвідчити Євангеліє благодаті Божої. Даби Господь, брати і сестри, нам всім таке бажання, старшим, особливо молоді наші, які мають сьогодні такі можливості, сіяти Господнє Слово. Знаєте, сьогодні вже останні жнива. Можливо, не буде таких жнив, як було в 90-ті роки. Можливо, потрібно буде підбирати ті колосочки, брати і сестри, але вони такі цінні в очах Господніх. Пам'ятаєте, Господь сказав, навіть коли одна людина навертається до Бога і кається, то на небесах є величезна радість ангелів святих, все небо радіє. І ми теж, правда, радіємо, і хотілося б дійсно, щоб Господь, знаєте, вислав своїх працівників. Так Господь коли сказав, моліть Господаря жнив, щоб він вислав працівників на свої жнива. Давайте ми встанемо на наші ноги, брати і сестри, і помолимося про це. Хай Господь наші серця, знаєте, торкнеться. Хай Він допоможе нам бачити, хто зліва, хто справа, наших сусідів, близьких, знайомих. І через нас посіється Боже Слово, віє життя для спасіння. Молимося.